Ще одну яскраву перемогу в цьому сезоні оформили черкаські мавпи. Підопічні Максима Міхельсона здолали на власному паркеті чинного чемпіона баскетбольний клуб «Будівельник». Валідольний матч тримав уболівальників у напрузі до останньої секунди, та мавпам таки вдалося дотиснути іменитого суперника. Переможну гру зафіксувала команда «Віка спорту». Під гул заповнених трибун черкаські мавпи повертаються на рідний паркет. Тут зустрічаються із ще одним претендентом на другу сходинку турнірної таблиці Суперліги – баскетбольним клубом «Будівельник». Завдання номер один для черкащан – обіграти титулованого суперника. Матч розпочинається на великих швидкостях. У стартовому періоді домінує дует Девіса та Конате. Господарі йдуть у швидкі відриви та повсякчас обмінюються із суперником атаками. Гра рівна – 37-37. Це був дуже важкий напружений матч, цілих 40 хвилин. Команди боролися, не було розриву великого. Киянам вдається вирватися вперед на початку вирішальної частини, однак гості роблять низку помилок і фолів, чим користуються черкасці. За 2 хвилини до кінця ігрового часу господарям таки вдається зрівняти рахунок. Команда була супер заряжена, самоотдача, жажда боротися за кожен м'яч, за кожен сантиметр площадки, вона просто зашкалювала і десь перекривала. Не було, знаєте, розсудительності на площадці і в защиті, і в нападенні. За хвилину до вирішальної сирени мавпи попереду на 4 очки. Доля матчу вирішується в останню мить. За 19 секунд до кінця кияни реалізують 3-очковий і скорочують відставання до мінімуму. Згодом зрівнюють рахунок 77-77. Слишком рано мы отвалились, да, 4 человека по 5 голов у нас получилось, где-то не хватило нам этого, и, к сожалению, в концовку мы вошли не оптимальным составом. Перемогу черкащани виривають завдяки штрафним киткам. Переможний оформлює Ігор Бояркін. 78-77 і мавпи вперше у сезоні перемагають чинного чемпіона. Классная игра, напряженная, триллер такой, но для нас не очень. Мы практически не сделали никаких наших заготовок по защите. То есть даже с такой ужасной игрой мы все равно выиграли, потому что мы несемся, мы работаем. Сумасшедшая самоотдача у ребят. Наступний поєдинок чекає на черкащан уже цього вівторка, 13 лютого. Команда Максима Міхельсона зустрінеться вдома із баскетбольним клубом «Миколаїв». Юрій Олійник, Вікторія Хамаза, Анна Сенченко, «Віка спорту».